Фактично, ми на сьогоднішній день, по попередніми даними, безперечно, виборча комісія буде там розподіляти відсотки, можливо, якісь будуть невеликі зміни. Але більшість міській раді, 31 мандат, складається з представників демократичних партій. Це блок Петра Порошенка, «Солідарність», «Батьківщина», «Свобода», «Самопоміч» та «Народний контроль». Слава Богу, що в Чернівцях немає, не прийшов опозиційний блок, «Відродження» і інші партії. Але маємо 11 людей, які попали в міську раду завдяки підкупу виборцям, завдяки популізму відвертому, завдяки іншим порушенням виборчого законодавства. Я думаю, що в засобах масової інформації ці всі події, хід голосування і підготовка була висвітлена. Тому я переконаний, що ці запроданці, яких очолює Василь Продан, веде в міську раду, вони будуть в опозиції в міській раді, вони будуть в завдяки тому, що, що вони зробили, як вони отримали ці мандати. Вони будуть в ізоляції людській і політичній. І що, що дуже важливо, не вважаю цю групу депутатів опозицією. Це не та опозиція, яка приходить в органи влади для того, щоб щось змінювати, щось пропонувати, якісь альтернативи. Це опозиція, яка прагнула реваншу. Це колишні регіонали, колишні наші українці, колишні бютівці. І думаю, що засідання міської ради будуть непрості, але, повторюсь, є віра і надія, і розуміння того, що більшість міській раді демократична. Що стосується представників політичних сил, ми ще не проводили консультації, тому що сьогодні ще йде там процес підрахунків. Буду пропонувати всім політичним силам демократичного спрямування підписати меморандум про співпрацю, де визначити основні пріоритети розвитку нашого міста, роботи міської ради, основні пріоритети їхніх передвиборчих програм, які ми разом будемо втілювати в життя заради громади.